Міфічна істота, якої так бояться росіяни – бавовнятко. Мімічна назва від слова «бавовна». Саме вона останнім часом часто виникає на складах рашистів на тимчасово окупованих територіях. Таку вигадану тварину нещодавно показали в Міністерстві оборони України. Буцімто це вона палить і ворожі бази вибухають. Образ патріотичного звіра так припав до душі дніпрянці Наталії Гусак, що вона втілила його у життя. Тепер у неї кілька таких іграшок. Їх вже побачили наші журналісти та розпитали про вироби детальніше. Про все у наступному сюжеті. Ось так, нитка за ниткою, Наталія виготовляє бавовнятко. Цю міфічну істоту з гривою лева, крильцями дракона та сизо-синіми очима жінка нещодавно побачила в мережі. Ну класний, подивилась на нього. А потім знову таки в мережі подруга запитала Наталію, чи не знає вона майстринь, які б могли таке повторити. Жінка й сама рукодільниця, тому сприйняла це запитання як виклик. По-перше, воно мені сподобалось. По-друге, реально людина захотіла його втілити. По-третє, це те, чим я дуже подобаю, мені дуже подобається. Досвід створення таких іграшок Наталія має ще з 2014-го. Тоді жінка робила котиків, яких віддавала за донати в 40 гривень. Так зібрала аж 4 тисячі на підтримку поранених бійців. Люди знали, що всі гроші, які ми абсолютно всі, які ми збираємо за цих котів, вони будуть реально відправлені на допомогу. Реально так розлетілося, наче, знаєте, отак, я не знаю, якийсь ефект такого з фейерверку. Думаю, що і цього разу попит буде, бо це бавовнятко – символ перемоги України в цій війні. Хочеться, щоб ця перемога була якомога скоріше, але оцей символ, на нього дивишся, він якось, мені певну надію дарує, що ми дійсно переможемо. Та нашої перемоги не буде без ЗСУ, тож усі зібрані кошти від майбутніх витворів Наталія хоче направити саме на підтримку наших хлопців на фронті. Щоб перетворити оцього маленького бавовнятка на щось таке корисне для хлопців, які роблять справжню бавовну отам от на тимчасово окупованих територіях. Хай це буде, хто що купує, або гемостатики, або це буде насправді та бавовняна кружка, за яку вони вип'ють ввечері. Та поки матір шиє, місця собі не знаходить Настя. Донька теж хоче собі бавовнятко, але не впевнена, що їй його подарують. Шанси є, якщо я буду к мамі підходити кожен день або кожну хвилину і така: «Мама, коли ти мені зробиш такого?» Буде просто прикольно. І от під час зйомки сюжету Наталія вже дошиває останні деталі. Ще кілька штрихів і бавовнятко готове. Настя! Да. Тобі подобається? Да. Хочеш таку? Да. Ну забирай. Амінар Наут, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».